ця відновлення дуже складна, ми всі це розуміємо. Але щодня, ведучи війну на фронті, ми паралельно ведемо боротьбу за те, щоб залучити якомога більше ресурсів і можливостей для відновлення нашої країни. Сьогодні весь цивілізований світ поруч з Україною. В нас однакові цінності, однаковий підхід до питань безпеки та однакове бачення майбутнього. І основа цього майбутнього закладається прямо зараз. Зі свого боку, ми гарантуємо повну прозорість та системну командну роботу по всіх напрямках. Бажаю всім нам якнайшвидше перемоги та успіху у післявоєнному відновленні та розвитку. Слава Україні! Хотів би, щоб почули. Почули ті важливі питання і проблеми, які є в Одесі. Я так вважаю, що ніхто не знає краще, чим знаємо їх ми. Ті, хто працює кожен день в Одесі.